Вони чекали захоплення України, співпрацювали з загарбниками і мріяли зайняти керівні посади на окупованих територіях. Утім, їх очікування не справдилися. СБУ затримала зрадника, який готував для РФ списки потенційних цілей серед українських топ-посадовців зі спецслужб і правоохоронних органів. Повідомлено про підозру судді Північного апеляційного господарського суду, який, будучи в Києві, очікував захоплення України росіянами. СБУ викрила двох колаборантів на нещодавно деокупованій території Харківщини. Як виявилося, охочих до співпраці з ворогом чимало. Мова йде про людей, які підтримують Росію публічно, які, скажімо так, висловлюються про неї як про захоплено, в принципі, і активно публічно підтримують дії Російської Федерації щодо збройної агресії проти України. Це люди, які обіймають певні посади в окупаційних адміністраціях, які пов'язані і які не пов'язані з керівним, з такими розпорядчими функціями керівництва. Це заклади і вчителі, та, в працівники закладів освіти, які впроваджують державні стандарти Російської Федерації. Один з найвідоміших зрадників – херсонський колаборант Володимир Сальдо. Донедавна була інформація, що його отруїли, і після кількох тижнів перебування в комі він помер. Аж раптом... Приветствую вас, мої дорогі земляки і друзі. Какое-то время я не виходив в ефір, і ви мене не бачили. От іменно зараз у мене є можливість поработати над бюджетом нашої області до кінця года цього і на наступний рік. Это очень хороший показатель, это серьезная такая работа. Саме за цю серйозну роботу з фінансами, а точніше крадіжку коштів у великих розмірах, повідомляють у російських пабліках, окупанти і відсторонили Сальдо від керування захопленими територіями. Втім, як цьому гауляйтеру пощастило далеко не всім. Ця світлина з місця захоронення іншого херсонського колаборанта, колишнього нардепа Олексія Ковальова. Його зі співмешканкою вбили у власному будинку. Не дочекався звільнення Луганщини і зрадник Ляйшев Аскяр. Після приходу окупантів він працював начальником так званого МРЕВ ЛНР у Старобільську. Втім, далеко не всі готові йти на співпрацю з ворогом. Приміром, у Мелітополі, повідомляє міський голова, жоден директор школи або лікар не стали на бік ворога. Лише 10% поліцейських погодилися стати колаборантами і погодилися співпрацювати. Взагалі, сьогодні в нашому реєстрі колаборантів нараховується приблизно 500 чоловік, які з різних професій погодилися співпрацювати. Це і керівники підприємств, це і представники бюджетної сфери, це і ті, хто погодилися допомагати в частині організації фейкового референдуму. З початку повномасштабного вторгнення вже десятки посадовців отримали підозри про колабораціонізм. Вже навіть є і вироки. Зараз парламентарі працюють над змінами до законодавства. Вже скоро почнуть діяти санкції для колаборантів. Їх майно, близьких і родичів буде арештовано. Також зрадники будуть обмежені у пересуванні. Зняти всі заборони можна буде лише через суд. Тож колаборанти, розуміючи наслідки, вже починають тікати на Росію. Перше, звичайно, вони всі будуть намагатися втекти. Але ми зараз бачимо приклад по районам, де окуповані в Харківській області, що не дають їм втекти, та вони не встигають. Сьогодні колаборанти почали тікати вже із Мелітополя. Є два варіанти розвитку подій. Перший, їх під час виходу з нашої території зачистять безпосередньо спецслужби Російської Федерації. І другий варіант безпосередньо – це коли вони будуть відповідати за законом України про колаборацію. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».